Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про те, чи карають за домашнє насильство в Україні. В нашій студії голова та співзасновниця громадської організації «Асоціація жінок-юристок України ЮРФЕМ» Христина Кіт. Христина Кіт – голова та співзасновниця громадської організації «Асоціація жінок-юристок України ЮРФЕМ», адвокатка, кандидатка юридичних наук. Закінчила юридичний факультет Львівського національного університету імені Івана Франка. З 2014 по 2016 роки викладала адміністративне та фінансове право. Працює у сфері захисту прав жінок. Співавторка курсів та методичних рекомендацій для адвокатів щодо ідентифікації гендерної дискримінації та надання допомоги постраждалим. Авторка 13 наукових праць, випускниця міжнародних програм про захист прав людини. Христина, вітаю вас в нашій студії. Вітаю. Тож ви не випадково приїхали до Дніпра, бо ви тут проводили і були однією з організаторів саме Open Space події від організації Асоціації жінок-юристок ЮРФЕМ, яка називалась, як я наголосила, вже чи карають за домашнє насильство в Україні. Одразу хочеться про те, що Асоціація жінок-юристок України ЮРФЕМ, от вона зародилася ще десь роки три тому. І до вас перше питання, взагалі, як з'явилась ідея от у вас як співзасновниці, коли саме, що саме необхідно таку асоціацію створювати, саме юристок, саме жінок, і назвати її все ж таки ЮРФЕМ? Дякую. Що одразу означає, що це значить? Насправді, так як ви сказали, ідея виникла створити асоціацію жінок-юристок три роки тому. У 2017 році ми офіційно зареєстрували нашу організацію у вересні 2017 року. І чому? Це пов'язано з тим, що насправді я як юристка, адвокатка, яка тривалий час вже практикую, фактично з 2007 року я працювала з жінками, постраждалими від домашнього насильства. І я розуміла, що серед нас, юристів, юристок, адвокатів, мало є фахівців, які розуміються на темах захисту прав жінок, з чим жінки в Україні зіштовхуються, які юристів і юристок, які приділяють взагалі увагу законодавству в цій сфері, а що ж у нас робиться. І тому однією з ідей, власне, було створення такої спеціалізовані організації, яка би виключно працювала з юридичною спільнотою, суддями, адвокатами, прокурорами, поліцією на тему захисту прав жінок і гендерної рівності. Це один такий фокус. А другий фокус полягав в тому, що серед моїх колег є багато жінок і чоловіків, очевидно. Із юридичних вузів, ми дивилися статистику, кожного року випускаються фактично 50 на 50, і хлопці, і дівчата. Але чомусь, коли ми ведемо мову про керівників юридичного бізнесу, юридичних фірм, представницькі професії, навіть коли ми подивимося на різні юридичні заходи, у більшості голоси звучать чоловічі, хоча жінок-експерток, юристок є теж доволі багато. Тому, окрім такого навчального компоненту, у нас ще є робота з підвищенням видимості саме жінок у професії. Тому і створилася асоціація жінок-юристок. Тобто, як така гендерна нерівність серед юристів, теж юристок, є. Вона теж є, нікуди не дівається. Звичайно. Хоча, коли ви спілкуєтесь, наприклад, з чоловіками, які мають свою власну думку, що гендерна нерівність – це було давно, і неправда, бувають такі думки. Як ви взагалі їх впевнюєте, що насправді це зараз актуально і з цим треба працювати?
Ну, насправді, це ми можемо впевнитися, просто навівши декілька прикладів з власного життя, починаючи з того, скільки в нас отримують, заробляють жінки і чоловіки в Україні. І ви можете глянути, це офіційні статистичні дані, що жінки отримують заробітну плату на 30% менше, порівняно з чоловіками, обіймаючи однакові посади. Тобто, умовно, якщо ми візьмемо посаду юриста в компанії, яку займає і жінка, і чоловік, ідентичні посади з однаковими обов'язками, то ми можемо побачити ситуацію, коли чоловікам на 30% більшу зарплату платять порівняно з жінками. Тільки через те, що вони чоловіки, і нібито стереотипно склалося, що вони мають утримувати сім'ю. Хоча це абсолютно не має жодного відношення до професійних компетентностей і якостей. Христино, а от скажіть, будь ласка, якщо от більше до теми нашої програми, так і теми взагалі події заходу, який відбувся у Дніпрі, щодо покарання за домашнє насильство, зазвичай хто захищає жінок, от саме в цих питаннях домашнього насильства, все ж таки більше жінок. Так? Більше жінки-юристки захищають жінок. Ну, насправді, я би так не говорила, тому що є і чоловіки, які успішно представляють інтереси. І ми не можемо, в нас немає станом на сьогодні даних офіційних чи статистики, ми не вели такої, хто найбільше представляє інтереси постраждалих від домашнього насильства. Чи жінки, чи, від чоловік, чи чоловіки. Це виключно професійні інтереси, можна так сказати, тих чи інших людей. Але якщо мова йде про постраждалих від домашнього насильства, так, це в більшості жінки. Фактично 80-90% звернень до поліції, ці звернення від жінок. І жінки найбільше зазнають порушень своїх прав, коли ми говоримо про домашнє насильство. І тут інколи нас питають, мабуть, краще, коли справу розглядає там жінка-слідча чи жінка-суддя справу, яка стосується домашнього насильства. Насправді це не так, тому що є і чоловіки, які є чутливими до цієї проблеми і розуміють. Тому тут стать судді, адвоката, прокурора не має значення. Має значення ця чутливість. Але, звичайно, коли мова йде про такий вид домашнього насильства, як сексуальне насильство, то в цій категорії справ, коли ми говоримо про поліцію чи прокуратуру, та, звичайно, що тут жінка, яка постраждала від сексуального насильства домашнього, буде охочіше заявляти про цей випадок, коли її буде слухати жінка, яка працює в поліції, чи жінка-прокурорка, тому що тут більше питання довіри і розуміння одна одної. От ви, до речі, висловили такий термін «чутливі». Відтак, чутливі мають бути або адвокати, або юристи, або взагалі працівники поліції. І як взагалі напрацювати ось цю чутливість? Це означає бути проінформованими відповідно, розумітися. От розкажіть, будь ласка. Так, це означає бути більш проінформованим, розуміти, яким чином спілкуватися з постраждалими від домашнього насильства. Ну, наприклад, класична ситуація, в яку, думаю, часто зараз, якщо називається поліція, чи самі постраждалі, чи адвокати, зрозуміють, коли жінка, яку побив чоловік, приходить до слідчого, і він може їй задати запитання, він чи вона може задати запитання, а він вас побив, можливо, ви йому зраджували? Таким чином, перекладаючи відповідальність за те, що сталося, на саму жінку постраждала від домашнього насильства. І це питання, для мене воно є чутливим, але не всі розуміють, що ж тут такого поганого в цьому питанні. Та? І коли ти звертаєш увагу працівників поліції, прокуратури, адвокатів на те, що, ну, послухайте, що ви запитали. Так? В вашому питанні це означає, що, значить, ти щось не так зробила, раз він тебе побив. Але не має значення, що вона зробила. Має значення, що він зробив, що він не мав права її бити, навіть якщо вона там пізно прийшла додому, приготувала їжу, яка йому не подобається, чи має інші відносини. Тому що якщо нам не подобається те, як поводиться інша людина, ми з цією людиною розриваємо відносини або говоримо, що нам це не подобається. Якщо нічого не змінюється, ми не б'ємо цю людину. Це цивілізований світ. Так, ми просто розходимося, бо в нас інші погляди. Тому насильство не може бути виправданим. І ось чутливість до цієї проблеми полягає, власне, в тому,
як ми говоримо, які запитання ми ставимо, чи ми розуміємо, з якими викликами зіштовхується та жінка. Так? Бо, наприклад, адвокати часто жаліються, що от вона прийшла, я їй все зробила, все написала, і вона відмовилася звертатися в поліцію. І це теж треба розуміти, чому вона відмовилася. Бо, можливо, вона не має куди йти, можливо, в неї немає грошей, можливо, двоє дітей, і вона знає, що він не буде платити аліменти, і вона зараз таке рішення прийняла. Але це не треба їй в цьому звинувачувати. І насправді, напевно, тут має бути така колаборація, так, і психолога, і фахівця, який зможе, в принципі, провести спілкування з цією жінкою, можливо, знайти варіанти виходу з цих ситуацій. Христино, тож ви провели Open Space у Дніпрі на тему «Чи карають за домашнє насильство в Україні?» І кого зібрали? Хто до вас прийшов? З ким спілкувались? Про що говорили? Насправді ми ці заходи проводимо в різних областях. І мета таких заходів – зібрати усіх фахівців, дотичних до теми домашнього насильства. Це як адвокати, так і судді, так і представники прокуратури, поліції, громадських організацій, які велику роль відіграють у сфері протидії домашньому насильству. І саме в Дніпрі в нас були і адвокати, і адвокатки, і правоохоронці приходили, і представники громадських організацій, соціальних служб. І ось така захід, де ми можемо усіх зібрати, дає можливість обговорити проблему з різних боків. З чим зіштовхується поліція на практиці, які є проблеми, з чим адвокати, з чим, які успіхи є в роботі соціальних служб, і чого не вистачає. І тільки така спільна дискусія породжує певні рекомендації, внесення змін в законодавство, і ми маємо можливість ефективніше працювати. Христино, а як взагалі ви оцінюєте, напевне, ознайомлювались взагалі з тим, які громадські організації працюють, які фахівці сьогодні, взагалі познайомились з людьми, які працюють і допомагають тим, хто постраждав від домашнього насильства саме у Дніпрі, в нашому регіоні. Що скажете? Скажу, що насправді у Дніпрі, так і в інших областях, у сфері захисту від домашнього насильства постраждалих дуже багато роботи робиться. І це відчутно по ефективності реагування з боку, наприклад, поліції. Коли поліція розуміє, де ми маємо певні прогалини, а де ми можемо краще працювати. У Дніпрі, наприклад, я була приємно вражена тим, що з поліцією проводяться постійні навчання, і працівники поліції розуміють, що при виїзді на виклик вони мають провести оцінку ризиків вчинення домашнього насильства, скласти терміновий заборонний припис, якщо ці ризики є високими, що це насильство повториться. Велика увага сьогодні приділялася дітям, які стають свідками домашнього насильства, і їх ідентифікації як тих, хто постраждали. Бо навіть якщо дитину ніхто безпосередньо не бив, не обзивав, а дитина чула і бачила насильство, то вона, відповідно до нашого закону, має бути визнана постраждалою від цього насильства. І має отримати захист не лише поліції, а й в подальшому і служби у справах дітей, і суду, якщо це треба. Тому, на мою думку, зараз дуже багато роботи зроблено в цьому напрямку, і мене дуже тішить, що по завершенню нашого заходу усі дійшли на висновку, що нам потрібно далі працювати над удосконаленням власної його практики, того, як ми працюємо, розуміння. І ще що найважливіше, що потрібно об'єднуватися навколо проблем. Бо якщо там десь соціальна служба окремо собі працює, окремо поліція, і вони між собою не спілкуються, то це не дасть такого результату. А якщо вони разом намагаються вирішити проблему кожної людини, то результат буде якісніший. Загалом, як от саме у Дніпрі комунікація відбувається, все ж таки, і є така допомога влади, так, в створенні шелтерів навіть, і загалом от самої допомоги, так, коли всі разом, то набагато легше. Звичайно, комунікація відбувається, я не можу сказати, що на належному рівні, тому що це не лише питання Дніпра, це взагалі по всій Україні. В нас кожна служба робить свою роботу. А коли і не завжди розуміє необхідність оцього спільного обговорення проблем, або навіть якщо розуміє, то не завжди знаходяться люди, ті, які можуть їх об'єднати разом, що вони про це поговорили. Тому це не лише проблема Дніпра, а й всієї України, що в нас, наприклад, служба у справах дітей має свою статистику постраждалих, а поліція має свою, і не завжди вона збігається. Тому, власне, цей механізм взаємодії між службами має бути налагоджений, це, напевно,
в подальшому будуть над цим працювати всі, тому що всі розуміють необхідність такої співпраці. І на законодавчому рівні, напевно, теж на законодавчому, треба... Насправа в тому, що на законодавчому цей механізм прописаний. У нас є спеціальний постанова Кабінету міністрів, де прописано, що за домашнє насильство відповідає не лише поліція, а й служба з прав дітей, соціальна служба, навіть освіта і медицина, які, наприклад, вчителі кожен день бачать дитину, яка може приходити невиспана, і вона має повідомити про це службу з прав дітей чи поліцію. Чи, наприклад, до лікаря звернулася жінка з певними травмами, і лікар має вміти в неї запитати, чи що з вами сталося. Якщо її побив чоловік, то лікар повідомляє поліцію, і це все фіксується. Тому на рівні закону в нас все дуже прекрасно прописано, і в нас законодавство зараз надає достатньо можливостей всім органам влади працювати. Тут тільки питання того, як ми зараз це застосовуємо і чи застосовуємо правильно. Давайте все ж таки до головних питань ще повернемось самої події Open Space у Дніпрі. Одне з перших, чи настає відповідальність за домашнє насильство? Все ж таки, як, чи є статистика якась саме по Україні чи, можливо, по регіону? Статистика є і по Україні, і по регіону. Її в основному веде Міністерство внутрішніх справ, і на місці управління поліції, відповідно, в області ведеться статистика як і по кількості звернень щодо домашнього насильства, так і кількості протоколів, які складаються поліцією, так і кримінальних справ. Тому що у нас з 2019 року домашнє насильство визнано злочином, і за нього передбачена кримінальна відповідальність. В тому числі. Тому вже фактично 2 роки ми маємо ситуацію, коли поліція має право відкривати кримінальні справи і притягати кривдників до відповідальності. І в нас є статистика, і є вироки судів про притягнення кривдників. Є певні проблемні моменти, які ми, власне, теж і на заході обговорювали, чому інколи кривдники уникають відповідальності, що працює, а що не працює. Але основний висновок полягає в тому, що нас карають за домашнє насильство, і це треба зрозуміти. І тут важливо розуміти, що навіть якщо домашнє насильство відбулося один раз, все одно за це передбачена відповідальність. І поліція складає і має право скласти протокол про притягнення до адмінвідповідальності адміністративної за психологічне чи фізичне чи економічне насильство. Наскільки ефективно працює все ж таки превенція? Попередження, так, випадків. Про попередження ми теж багато говорили. Превенції ніколи не буває багато, так? І на превенцію потрібно працювати багато і постійно. І чи ефективно? Ну, мабуть, ефективно. Для мене показником того, що превенція працює ефективно, є кількість звернень в поліцію. Жінок постраждалих. Так, ну, взагалі, так. Тому що, насправді, кожного року ми маємо статистику, що кількість випадків домашнього насильства збільшується, бо кількість звернень збільшується. Насправді, це не показник того, що в нас все погано і люди вчиняють все більше і більше домашнього насильства. Ні, це показник того, що люди починають довіряти поліції і починають звертатися за допомогою. Тому що домашнього насильства, як випадків домашнього насильства, як було багато, так і є. Просто питання, що не всі про це говорять. Не всі про це говорять, і, напевно, там деякі стереотипи, які тягнуться. Так, що мені соромно, що куди я піду, там жінка, наприклад, чоловік її побив перший раз, чи вигнав з дому перший раз за коридорі, вона звернулася до батьків, а батьки кажуть, ну так ми живемо так скільки років, ти потерпи, в тебе ж 2 дітей, куди ти підеш, так? І тому жінки не завжди з першого разу повідомляють. І показником роботи превенції є, я вже повторюсь, збільшення кількості випадків звернення. Чи покращується якість послуг постраждалим від домашнього насильства? Якість послуг покращується. Звичайно, не так, як би ми хотіли. Ми б хотіли, щоб зразу все і якісно. Одразу побудували великий шелтер, щоб була можливість жінкам де бути з дітьми, наприклад. Так. І це нормально є, бо ми живемо у 2021 році. Так? Видавалося б, що за скільки років взагалі перший закон про попередження насильства в сім'ї був прийнятий в... досить давно ще, та? Тобто в 2002 році, та? З 2002 по сьогодні можна вже було ефективно налагодити цю роботу. Але ми маємо все-таки шелтери, вони відкриваються, але не так швидко. Так? І ми маємо зараз, до речі, систему безоплатної правової допомоги. З 2018 року постраждалі мають право на безоплатну допомогу адвоката-юриста.
це теж є доступ до послуг. І теж система безоплатної правової допомоги над цим працює, адвокати в них всі обізнані, проходять навчання, і отримати зараз якісну правову допомогу не є проблемно. Тобто безоплатно тим більше, тому треба звертатися. Навіть є можливість отримати психологічну допомогу. Так, от, в центрі студії, так, ми також зустрічалися із представницями громадських організацій, які розповідали про таку можливість так, і для дітей, і для жінок, які страждали від насильства. Христино, скажіть, будь ласка, взагалом, от ви такі події створюєте, і в Дніпрі до вас прийшли і судді, і адвокати, і адвокатки, і представниці правоохоронних органів, тобто, в принципі, представники всіх тих організацій, яких ви запрошували, все ж таки розуміють важливість цієї тематики і прийшли для того, щоб обговорити. Так, прийшли, щоб обговорити, і найперше прийшли, щоб побачити один одного і одна одного, колег, з якими вони працюють, тому що завжди хочеться, там, наприклад, судді бачать певні прогалини в документах, які подає поліція. Поліція має певні питання до прокуратури і навпаки, чи до адвокатів. І, власне, тільки шляхом, коли ми бачимо один одного, то ми можемо це озвучити і зрозуміти, що ми робимо не так і як можемо робити краще. Чи були такі круглі столи там, де всі ділилися своїми напрацюваннями, в принципі, побажаннями, так? Так. До колег. Так, звичайно, саме на таких заходах ми не лише обговорюємо, що не так, а й обговорюємо, як би мало бути краще. Так? І ми ділимося досвідом, хто як працює, хто які докази подає в тих чи інших справах, що необхідно змінити в законодавстві, наприклад, також ми це обговорюємо. Христино, ви взагалі голова співзасновниця ЮРФМ, працюєте в Києві, так? І чи є в Дніпрі або в області представниці саме Асоціації жінок-юристок України ЮРФМ? Ну, насправді, ми працюємо не в Києві, всі думають, що в Києві, але ми працюємо у Львові, і наш офіс у Львові. І це показник того, що в будь-якому місті, не лише в Києві, можуть створитися ініціативи, які можуть мати вплив на всю державу і приносити певні успішні приклади. Так? Тому в кожній області, у нас в більшості областях є представники і представниці, в тому числі і в Дніпрі, і ми намагаємося розвивати свою мережу. Тому доєднуйтеся, хто дивиться нас з адвокаток, суддів, працівниць поліції, прокуратури. Ми завжди відкриті і до будь-яких ідей, співпраці, ініціатив. Тому так. Регіональна платформа Open Space Юрфем проводилася не лише на Дніпропетровщині, ще в інших регіонах України і, можливо, планується далі. Так, ми проводили такі платформи от буквально нещодавно в Житомирі і в Тернополі. Будемо проводити у Львові, плануємо і в Ужгороді. Позаминулого року у нас такі були і в Рівному, і в Миколаєві, і в інших містах. Навіть в Маріуполі у нас була така платформа теж. Тому ми бачимо, що це є ефективно. Ефективністю таких платформ є буквально нещодавні зміни в законодавство, в кодекс про адмінправопорушення, які ми ініціювали завдяки тому, що на таких зустрічах ми обговорили проблеми і мали можливість за допомогою нашого аналітичного центру ці зміни розробити, і їх прийняли. І зараз працівники поліції будуть мати більше можливостей захистити постраждалі. Розкажіть, будь ласка, детальніше. Так, я трішки коротко, буквально минулого тижня в Верховній Раді прийнялися зміни до кодексу про адмінправопорушення, які полягають в тому, що зараз, якщо поліція передає справи до суду про притягнення до відповідальності кривдників, суд, який повідомив цього правопорушника і правопорушник не з'явився, буде мати право розглядати справу без нього. Бо колись чому не могли притягнути кривдника? Бо він не приходив, суд чекав, поки він прийде, поліція його не могла доставити. І таким чином закінчився час, коли його можна притягнути. Зараз, якщо суд його повідомив, він не прийшов, то суд без нього його притягає до відповідальності. В перший раз, якщо суд повідомив, він не прийшов, то одразу судове розглядає засідання розглядається. Так, звичайно, розглядається. Тобто навіть не чекають там другого, третього судового засідання. Ні, не обов'язково по закону. І ще один важливий момент, що до цих змін, наприклад, якщо домашнє насильство вчиняв працівник поліції або військовослужбовець чи працівник Служби безпеки, то поліція не могла скласти документи про притягнення їх до відповідальності. Тільки могли скласти там їхні роботодавці, бо вони по статутах відповідали. Зараз поліція буде мати право і на них складати протоколи і притягати до відповідальності. Тобто немає нікого такого, хто би мав якісь
спеціальні привілеї. Стереотипи, що хтось от саме не може нічого вчинити, хоча це насправді. Тому це важливі такі зміни, які нам вдалося разом завдяки таким заходам впровадити. І поліція, власне, і сьогодні теж наголошувала, що це дуже їм допоможе в тому, щоб справді тих кривдників притягали до відповідальності, бо справді так було, що вони роблять роботу, а кривдник не з'являється і результату немає ніякого. Христина, от наскільки все ж таки вдається ламати стереотипи, так? І все ж таки от саме за допомогою цієї громадської асоціації жінок-юристок України все ж таки вдалося багато чого зробити? От, як ви розповідаєте, навіть зміни в законодавстві вже є і є чим похизуватися. Так, звичайно, нам вдалося багато, і це показник того, що тільки об'єднавшись, фахівці, фахівчині можуть на щось впливати. Ми і навчальні програми розробили для університетів юридичних по гендерній рівності, щоб могли викладачі студентам вже розказувати, а не ми вже вчити тих, хто навчився, і потім ще раз з ними працювати. І зараз у нас в рамках асоціації працює аналітичний центр, який аналізує всі наші законопроекти і законодавство, яке приймається. І ми, і народні депутати, і депутатки дуже відкриті до нашої експертизи і до експертизи юристок загалом. Так? І вони потребують оцих юридичних знань. І це є нормально. Тому дуже важливо, що ми об'єднуємо юристок з різних сфер діяльності. І не лише ми отримаємо від цього користь, а й влада, тому що вона може звернутися по допомогу і сказати: а ви юристки, скажіть нам, як краще в цьому законі прописати, щоб ви потім ж не мали проблем, бо вам це треба застосовувати. Так? Тому така асоціація є необхідна. В багатьох країнах вони працюють, такі асоціації, тому що справді експертиза юристок і юристів є важлива, коли ми говоримо про домашнє насильство, зокрема. Христину, дуже дякую вам, що ви сьогодні все ж таки знайшли час і завітали до нашої студії, і взагалі підняли такі важливі теми. Дякую вам дуже. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрити» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрити» у Facebook. На все добре!